Скажіть, ви знаєте, що цей символ заборонений в Україні? Да, я думаю, що ти так на мене смотриш? Да, ви знаєте, що це... Ну, тебе їбать не должно. Ні, це тебе їбать не должно, сука. Ви знаєте, що це заборонено? Не знаю. Ти звідки? Розказуй. Смисл? Що тебе розказуєш? Звідки ти приїхав? Що, мене провоцируєш? Я тебе не... Це ти мене провоцируєш? Я зараз буду викликати поліцію. Цей символ заборонений в Україні, я тобі ще раз повторюю. Це те саме, що, блядь, нацистські... Іди нахуй сам. Ти дебіл. Я зараз викличу поліцію. Знімай футболку, я тобі кажу. Футболку знімай. Ти розумієш, що мене провоцируєш, дебіл? Представся. Іди нахуй. Представся. Долбойоб. Це ти долбойоб, нахуй. Хто такий? Я тебе більше не бачив. Хто такий, кажу? Розказуй, звідки приїхав, блядь?